Ситуация на фронте. Мы сейчас поговорим о том, что там происходит, продолжается ли стрельба. Олег Ляшко должен был подъехать в нашу студию. Олеже, дякую. Заходьте, будь ласка. Вітаю. Скажіть мені, що там на фронті? Яка остання інформація? Боротьба, війна. Продовжуються обстріли. Продовжуються гинути люди. Мирні громадяни тощо. Вибачте, голос пропав. Вот эти люди, они каждый раз, каждый эфир, я просто удивляюсь, наших политиков вот так немножко опускают с неба на землю, задавая очень простые вопросы, на которые они хотят получить ответ. Что вы можете им сказать? Я думаю, что люди абсолютно правильно роблять, когда кажут правду. Бо политики, которые сидят в кабинетах, они не знают, что происходит на Луганщине. Попасна, немає світла, немає газу, немає води. Минулого тижня я був на цьому тижні в Мар'янці був. Кілька місяців звільнена так само. Світла, води, газу немає. Уряд, замість того, щоб іти на вибори, уряд повинен людям виплатити пенсії. Уряд повинен людям зарплати віддати. Уряд повинен створювати робочі місця на звільнених територіях, компенсувати втрати, бо люди невинні. І в них немає грошей на компенсацію цих втрат. Вони зима йде, вони в холодних квартирах сидять, а наші урядовці займаються виборами і тратять гроші на виборчу рекламу. Я вважаю, що весь уряд у повному складі повинен бути в Попасній. Повинен бути в Мар'янці, повинен бути в інших звільнених містах, в Сєвєродонецьку, в Лисичанську, в Первомайську, для того, щоб вирішувати проблеми людей. І ото буде найкраща агітація, а не вони свої рила всовують у телевізори, у рекламну кампанію. А люди, мільйони людей на Донбасі сидять без пенсій, без роботи, без зарплати. І коли нам розказують про мир, який це мир, коли в людей жрат немає чого? Який це мир, коли людей щодня обстрілюють? Який це мир, коли буферну зону проводять посеред Донбасу, залишаючи на призволяще жителів Донеччини, Луганщини. Я коли чув відповідь мого колеги Томенка, коли він каже, всі кримчани погані, усі зрадили, і тому має бути стіна між Кримом і Україною. Якщо йти за цією логікою, ми ніколи не повернемо Олеже, Крим чекайте, назад. Ну, той самий Томенко нам сказав, що за два тижні він дає обіцянку, що з людьми розрахують. А чому не два тижні тому розрахувалися, а всі обіцяють після виборів? Після виборів дусто з маслом буде. Треба все робити до виборів. Якщо до виборів не зробили, після виборів обдурять і нічого не зроблять. Тому треба негайно виплачувати пенсії і зарплати. Але головніше, у звільнених місцях треба відновлювати виробництво, щоб люди, от він каже, винуваті на Донеччині, на Луганщині. Чому винуваті? Бо банда Януковича довела до зубожіння. Наше завдання – відновлювати виробництво. Краматорськ, Слав'янськ, які заводи величезні, чого вони не працюють? Тисячам людей давати роботу, давати зарплату, і вони будуть з Україною. А що взагалі стоїть за цим всім? Я думаю, що за цим стоїть просто корупція, чистої води корупція. Запропонували Мельничуку 20 мільйонів доларів, не взяв, знайшли когось у Києві, дали гроші і пішла команда відвести батальйон. Щастя – це на кордоні між російськими окупантами і нашою територією. Здача щастя – це здача більшої половини Луганщини. Тому ті, хто дають команду вивести батальйон «Айдар», який звільняв цю територію, який тримає щастя, незважаючи на обстріли, на все, вони просто зраджують Україну. Я вам скажу більше. На цьому тижні міністр внутрішніх справ Аваков повідомив про те, що розформували добровольчий батальйон «Шахтарськ». За те, що командир батальйону Андрій Філоненко на засіданні слідчої комісії Верховної Ради повідомив подробиці Іловайської трагедії. Виявилося, що команду ввести добровольчі батальйони в Іловайський котел, де загинули тисячі наших побратимів, була ця команда прийнята 5 серпня цього року в кабінеті заступника губернатора Дніпропетровської області Корбана. Виявляється, в нас сьогодні Корбан керує добровольчими батальйонами, а не міністр внутрішніх справ. І після того, коли командир батальйону це повідомив, Аваков розформував боєздатну одиницю. Пішла команда розпустити батальйон «Кривбас». Я вважаю, що команди на ліквідацію добровольчих батальйонів спрямовані на підрив обороноздатності країни. Бо добровольчі батальйони сьогодні ті підрозділи боєздатні, які тримають фронт, які захищають країну. Тому я вважаю, що треба не добровольчі батальйони розформовувати, а треба під суд віддавати тих, хто дав команду за 20 мільйонів здати щастя, хто розформував батальйон «Шахтарськ», «Авакова», інших генералів, які відповідальні за корупцію, за зраду, за здачу українських територій. І на моє тверде переконання, буферна зона не може проходити посеред Донбасу. Буферна зона має бути на кордоні Росії і України. Крапка.
Олеже, дякую. І ми до всіх гостей ставимося однаково. Ті слова, що ви сказали, я вам за них вдячний. В той же час ми беремо їх на контроль. Я дуже сподіваюся, що те, що ви людям пообіцяли, у вівторок вони матимуть. У вівторок перевірите. Окей, домовилися. Дякую за розмову. Дякую.